Полонська об'єднана тергромада – перша в області, яка створила заклад вторинної ланки медичної допомоги, каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Полонщина тут лідер, тому що комунальне, яке належить громаді, на вторинному рівні медицини – це перше в Хмельницькій області, яке стало комунальним, некомерційним. Вони дійсно пішли вперед реформи, і хто знає, то фактично реформа вторинного рівня розпочинається з 1 липня 2019 року. Вони вже в цій частині до цієї реформи готові. За кілька днів комунальне некомерційне підприємство «Діагностично-консультативний центр» у Полонному відкриється. Хоча він працює уже і зараз, і перших пацієнтів приймає вже приблизно 2 тижні. Виконуючи обов'язки головного лікаря Людмила Святська каже, ліцензію отримали 22 листопада, після чого почали встановлювати обладнання. У нас всі кабінети спеціалістів обладнані найновітнішим сучасним обладнанням і створені умови для кожного лікаря-спеціаліста. Лікар ультразвукової діагностики Сергій Дарманський каже, такого обладнання в районі більше немає. За його словами, коштує апарат УЗД 1 160 000 гривень. Дуже приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо я, еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Це нове в цьому дослідженні в нас. До цього часу цього не було. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності. Лікар каже, усі послуги в центрі безкоштовні для жителів територіальної громади. На ультразвукову діагностику – черга. Розташовується центр в колишньому адміністративному корпусі Центру первинної медико-санітарної допомоги, реконструкцію якого розпочали в минулому році, каже заступник голови Полонської ОТГ з будівельних питань Віктор Яськов. Переобладнання 3-го корпусу ПМСД на діагностичний центр коштувало нам по кошторисній вартості 1 070 000. Це не коштувало, це була кошторисна вартість. За словами Віктора Яськова, обладнання всіх кабінетів коштувало понад 2 мільйони гривень. 500 тисяч – гроші державної субвенції на соціально-економічний розвиток, решта – з бюджету тергромади та добровільні внески місцевих підприємців. Потреба була, тому що недостатньо старе дуже обладнання. Те обладнання, яке було поставлено десяток років назад, воно вже свій ресурс відпрацювало. Треба було орієнтуватись на сучасне, нове обладнання. За словами виконуючої обов'язки головного лікаря центру Людмили Святської, кожен спеціаліст протягом дня може прийняти близько 30 пацієнтів. Зарплату працівники отримуватимуть з бюджету тергромади. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.